Площа Шандора-Петефі, що розміщена у самому серці Ужгорода, місце, що не оминають туристи. Гостям міста до вподоби атмосфера та сучасний вигляд оновленої частини центру. Дуже гарно, приємно гуляти Ужгородом. Я з Луцька і приїжджаю сюди часто, то приємні зміни в місті. Взагалі дух міста європейський. Я думаю, що в правильному напрямку рухаєтеся. Площа Петефі на дві третини капітально відремонтована. Частина, що прилягає до пішохідного моста, та зелена зона посередині. Відновлені повністю, а решта навпроти лише у процесі. Розрита дорога заважає проїзду, що дошкуляє водіям. Дуже гарна, дуже подобається. І велосипедна доріжка є. Дуже актуально, діти люблять кататися. Так що дуже подобається. Але якби скорше була зроблена, щоб не 5 років тягнулося, то було б ще краще. Ну, плитка красива, ліхтарики мені подобаються. Мало ліпше, як було, але я думаю, що довго не буде. Слава Богу, що хоч зробили щось, ну, звісно, хочу сказати, що не закінчили цей ремонт. Дякую, що за це зробили, мрамор этот. Звісно, некоторий просел, десь поламався, можна було б переділити. Заказчику, который делал эти работы, однозначно, за его деньги, конечно же, не за наш счет. И, ну, площадь стала лучше. Дай бог, чтобы вторую часть не делали 2,5 года, как делали эту часть. Ну, пусть наш город процветает лучше, пусть будет. Ну, цей кусочек, да, более-менее, але так, якщо подивитися, от дуже довго ремонт іде цієї площі, ніяк не закінчиться. В чому причина? Ужгородці з одного боку задоволені змінами на краще у місті. З іншого, ремонт площі вже тягнеться 6-й рік, і люди втомилися від незручностей. Аби з'ясувати причину довготривалих робіт та, власне, що вже зроблено, а що ще попереду та коли очікувати завершення, звернулися до міської ради. У кінці 2017 року ми приступили до капітального ремонту вже пішохідної частини на площі Шандора-Петефі, це яка прилягає до пішохідного моста. А цьому передувало, значить, заміни покривель. Значить, це старої частини нашого міста, це в першу чергу площа Шандора-Петефі. Це фасади. Ми поремонтували за міські кошти бюджетні і влаштували підсвітку площі Шандора-Петефі. Наступний етап – виготовлення проєкту заміни інженерних мереж від будинку побуту біля 9-ї школи аж до пішохідної зони. Потім його реалізація та заміна покриття. Тобто паралельно велися і капремонт, і реконструкція площі. Там раніше були паркувальні місця для машин, були бордюри, було заниження проїжджої частини і тротуар був підвищений для пішоходів. Ми це все зробили, в проєкті виконали в одному рівні. Значить, пішохідна зона – це для пішоходів, це є гранітне покриття. Використали стару бруківку, яка там була, і просто її заново переклали. Замінили всі інженерні мережі – це водопостачання, водовідведення, електропостачання і газопостачання. У 2020 році капітально відновили зелену зону у центрі площі, де встановлений пам'ятник Шандору-Петефі. Досі тривають ремонтні роботи від вулиці Льва Толстого до Мукачівської. І головне питання – чому ж так довго? Далі пряма мова. В кінці вже 2020 року певні мав проблеми фінансові цей підрядник, який виграв тендер, і ми з ним в одній частині вже розірвали угоду на виконання робіт, тому що він в терміни, які були прописані в угоді після завершення тендерних процедур, він не витримав. І зараз по інженерних мережах триває коригування проєкту, тому що я думаю, що не тільки в нашому місті, в багатьох інших містах, саме де йде капітальний ремонт старої частини міста, і що стосується інженерних мереж, там, на жаль, не можна знайти десь архівних матеріалів, що є саме закопано в землі. І багато робіт доводиться виконувати, ну, можна сказати, не всліпу, а вже в процесі проведення земляних робіт виявляти ці об'єкти, які не були нанесені в проєкті при капремонті або реконструкції інженерних мереж. Тому відбуваються такі затримки у закінченні таких робіт. 55,5 мільйонів гривень загалом освоєно протягом 2015-2020 років із міського бюджету на ремонт площі. Зокрема, на ремонт фасадів і покрівель 8 будинків, капітальний ремонт зовнішнього освітлення пішохідної і зеленої зон, покриття, а також реконструкцію інженерних мереж, що тривають протягом 2017-2021 років із коригуванням ПКД на цей рік у майже 17 мільйонів гривень. Вже в цьому році ми плануємо повністю завершити капітальний ремонт площі Шандора-Петефі.